Ну що ж, я думав, що це в Росії, але це ні, це наша любима вільна Україна. А саме, жінка з Бахмуту. Вона втекла від бойових дій, їй 86 років, в неї є куча хвороб, вона на пенсії, самі розумієте, в неї поганий зір. І її доглядає донька. І виявляється, до них до хати прийшли ТЦКшники і вручили цій жінці 86-річній повістку, що вона має прийти в той-то день на медичну комісію. Ви собі представляєте, наскільки пройобаний, вибачаю за мати, план мобілізації, що вже дають 86-річним жінкам повістки. Вже настільки ніхто не хоче йти воювати, ніхто не хоче захищати цю державу, що беруть всіх. Мені здається, скоро прийдуть на кладовище, і людина, яка померла перед війною, прийдуть їй повістку на хрест, приліплять і скажуть: прийдіть, прийдіть в той-то час, прийдіть, треба медичну комісію пройти. А може ви не мертві? Да? Якось так виходить. Ну, це смішно і грішно. Ну, блядь, давайте вже такий, не знаю, після першого класу, тільки хлопець або дівчина закінчує перший клас, і давайте і зразу повістку лупнемо, щоб на майбутнє. Ну, а чому би ні? Якось так.